Росія заявила, що Франція, власне, готує військових до відправлення в Україну. У Парижі відповіли, до речі, на ці заяви Наришкіна. Так от, директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін заявив, що Франція нібито вже готує контингент для відправки в Україну. У коментарі пропагандистському виданню ТАСС він сказав, що перша група складатиметься з приблизно 2000 військовослужбовців. Цитуємо: «Французький військовий підрозділ в Україні стане легітимною і пріоритетною метою для російських збройних сил», заявив глава розвідки. При цьому Наришкін каже, що армія Франції, яка не воює в Україні, вже нібито зазнала найбільше з часу війни в Алжирі втрат. Міністерство Збройних сил Франції відреагувало на слова Наришкіна в мікроблозі X. Раніше, ви знаєте, називався він Twitter. Цитуємо: «Інформація, передана Сергієм Наришкіним, директором російської зовнішньої розвідки, є частиною систематичного використання масової дезінформації, широко застосованої Росією. Ми закликаємо до максимальної пильності, щоб уникнути будь-яких маніпуляцій такого роду». Війська НАТО в Україні, нагадаю вам, російська пропаганда неодноразово стверджувала про те, що в Україні нібито не залишилося військовослужбовців, тож російські загарбники воюють з іноземними найманцями та військовими НАТО. Однак на слова президента Франції Еммануеля Макрона про те, що не можна виключити відправлення західних військ в Україну в майбутньому, в Росії відреагували погрозами. Так, кремлівський правитель, переобраний Путін, пригрозив трагічними наслідками країнам, які відправляють в Україну своїх військових. Ну, загалом хочу вам сказати, що по-різному можна трактувати війська НАТО в Україні, тому що багато хто з європейських лідерів каже, що вже є фактично війська Альянсу або країн, які входять до Альянсу, або країн Європи в Україні, тому що хтось допомагає, хтось навчає, хтось він працює, власне, в інструктажі, хтось допомагає освоювати техніку. Тому якщо з цього боку дивитися на це питання, то, звісно ж, в нас є представники Альянсу. Ну і це можна трактувати, звісно, російська пропаганда, що от є натівські сили в Україні. Але зовсім не так, як вони передають з фронтів, коли їхні Z-воєнкори розповідають, що там, я вам нагадаю, так, коли вибивали російські сили з Куп'янсько-Лиманського напрямку, вони розповідали, що вибивали їх афроамериканці і поляки. Але не буду я цього пояснювати, тому що ми і так про це все знаємо. Рухаємось далі, будемо говорити про те, що в нас на Запоріжжі, в тимчасово окупованих територіях, ну і, звичайно ж, на лінії бойового зіткнення. З нами на зв'язку наш кореспондент з Запоріжжя. Вітаю! Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Ви знаєте, за останню добу обласна адміністрація наша фіксує підвищення інтенсивності ворожих обстрілів. В них там так підвезли боєприпасів, підвищилася вдвічі інтенсивність, закінчилися боєприпаси, зменшилася в 2 рази інтенсивність. Так. Ну, зараз маємо якраз період підвищення інтенсивності. Тільки артилерійських атак зафіксовано 308 по лінії фронту. Це багато, як для Запоріжжя. 3 рази прилетали авіабомби. В основному все в район роботи до речі, за минулу добу також 3 авіабомби туди прилітали. І стріляє реактивна артилерія, 36 атак безпілотників зафіксували. Ну, на щастя, мирні жителі не постраждали внаслідок цих атак, але цілий список руйнувань там зафіксований від цих обстрілів. Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку ворог 6 разів атакував позиції наших захисників. Дають райони населених пунктів Старомайорське Донецької області, ну це Бердянський напрямок, власне кажучи, і Роботине, це Оріхівський напрямок.